купити, орендувати або продати нерухомість у Варшаві чи околицях? Чи можна це зробити безпечно, швидко та вигідно? Мене звати Куба Євгенія, власниця агентства нерухомості у Варшаві, і ми допомагаємо іноземцям із житлом у Варшаві та околицях. А саме допомагаємо купувати, орендувати або ж продавати нерухомість, яку людина вже має. І наша команда за 5 місяців 2024 року вже допомогла купити нерухомостей на майже 24 мільйони злотих. І це досить класна цифра, яка показує, що наші іноземці все-таки інвестують у нерухомість у Варшаві та околицях. Наша команда працює лише з іноземцями. Точніше, у нас поляки також є в клієнтах, ми допомагаємо продавати їхню нерухомість, але якщо до нас приходить людина на пошук оренди чи купівлі нерухомості, це в нас 90% іноземців. І ми на них спеціалізуємося, допомагаємо купувати нерухомість з дозволом або ж без дозволу, перевіряємо всі документи і дійсно робимо повний супровід. Адже наше головне завдання – зробити цей процес купівлі, оренди чи продажу нерухомості для іноземців, який не є громадянином Польщі, максимально безпечним, прозорим і зрозумілим. В моїй компанії ми проводимо консультації усім, хто хоче купити нерухомість, з питань купівлі, якщо вас, наприклад, цікавлять питання щодо легалізації коштів, чи вони у вас легальні, також якщо вас цікавлять питання взагалі про процес купівлі нерухомості, або ж дозволу, наприклад, який потрібно отримати, якщо ви хочете купити будинок чи нерухомість, яка потребує дозволу у Польщі для купівлі. Також у нас є консультація з самостійної купівлі, наприклад, якщо ви вирішили купити нерухомість не у Варшаві чи околицях, де моя компанія допомагає це робити, ми можемо провести вам консультацію з самостійної купівлі, на якій розповімо усі нюанси, про документи, про етапи та все, що потрібно знати для того, щоб зробити цю купівлю самостійно. У нас в компанії ми проводимо пошук нерухомостей при оренді чи купівлі у Варшаві та околицях. І ми робимо не просто пошук, коли знайшли об'єкт, скинули його, вам показали, ми робимо повний супровід. Так, ми супроводжуємо вас фізично на кожному етапі перегляду, перевірку документів після купівлі чи після оренди, так само переписання усіх лічильників, все, що вам необхідне, ми зараз з вами знаходимося поряд і допомагаємо. Також у компанії ми допомагаємо із отриманням іпотеки. І отримання іпотеки – це безкоштовна послуга, яка допоможе вам отримати необхідну суму, щоб купити свою нерухомість у Варшаві чи околицях за допомогою іпотечного кредиту. Мій кредитний консультант перевіряє ваші кредитні можливості, обирає найкращі банки, кому вам дадуть найкращі умови або ж найбільшу суму, щоб купити нерухомість, і допомагає вам на усьому процесі отримання іпотеки. Звичайно ж, продаж нерухомості, якщо ви вже купили нерухомість у Варшаві, але тепер хочете її продати, то також можемо вам допомогти знайти потенційного клієнта, який купить вашу нерухомість, отримати найкращу ціну, яку можна, і зробимо, щоб увесь цей процес був безпечний, швидкий і взагалі без вашого втручання часто, тому що в нас клієнти залишають навіть нам доручення, щоб ми в їхньому імені показували нерухомість і навіть продавали на акті, були присутні замість них на акті продажу нерухомості. Із додаткових послуг компанії – це ми робимо ремонти. Якщо ви купили нерухомість у Варшаві чи околицях і потребуєте, щоб зробити в ній ремонт, то у нас так само в компанії є екіпи професіоналів, котрі роблять ремонти усіх складностей. Тому, якщо ви хочете стати власником нерухомості у Варшаві чи околицях, чи орендувати нерухомість, або ж продати, яку вже маєте, то у нашій компанії Куба Home ми можемо вам із цим допомогти. З вами була Куба Євгенія, запрошую до співпраці.